Ну, я думаю, добре. Вітаю вас. Доброго дня. Ви студентка кафедри фізики кристалів. Так. І закінчили, ну, майже закінчили, я так розумію, другий курс магістратури. Так, сподіваюся, що закінчили. Я вже випускаюся сьогодні, вже через кілька годин буде моя захист. Сподіваюся, все пройти добре. Ну, була плідна робота, і ми слухали передзахист цієї роботи. Є питаннячко, чому саме фізичний факультет? От чому ви обрали фізичний факультет? Ну, якщо відверто, спочатку я ніколи і не гадала, що буду вчити саме на фізичному факультеті, бо для мене фізика – це було щось дуже складно, дуже-дуже непонятно. Не до душі, як то кажуть. Так, я більш гуманітар. Але так склалося по житті, що я навчаюся на фізичному факультеті, здавав всі іспити. Спочатку я навчалася на медичному факультеті, так, але там у мене не склалося. І мені запропонували поступити на фізичний факультет. Я спочатку не повірила, що це відбувається зі мною, тому що де фізика, де я. Ось, але так якось склалося, що мене прийняли на бюджет після того, як я склала всі іспити і повністю пройшла відбір. Тобто просто так мене сюди не могли взяти. Так. Так. Ну і я взагалі не про що не жалкую. Не можу досі повірити, що я закінчую шостий курс, вже магістр. Ось вже буду з дипломом. Яка тематика вашого диплому? Так, моя тематика це взагалі тема моєї дипломної роботи – порівняльний аналіз зміцнення сталевих поверхонь. Я цю дипломну роботу робила на кафедрі фізики кристалів і мала можливість ще пройти практику на підприємстві. На виробництві, так. І що, де це відбувалося? Взагалі це було на ХЦСМ, за допомогою їх обладнання. Тому що у них була вакуумна установка для напилення деталей. Та в них була іонно-плазмова установка, тому що на виробництві, на якому я працюю, немає такої установки. Вона раніше була, БЛАД називалась ця установка. Але вона зараз не працює. Тобто в рамках практики ви проходили і навчання, і стажування, яке поєднували, мабуть, навіть з роботою? Так, мене була така можливість, що я могла поєднувати і роботу, і навчання. І моя практика проходила і на кафедрі фізики кристалів, і на виробництві. Так. Ну, я вважаю, що це реальна дуальна освіта. І минулого року було заключено договір, так, офіційний, ви офіційно мали можливість використовувати обладнання підприємства і поєднувати, втілювати, скажімо так, ваші дослідження, перевіряти на виробництві. І я думаю, ці результати будуть активно потім використовуватися для модернізації якихось процесів цього виробництва. Так, це дуже актуальне питання, яке я і Валерій Віталійович Богданов, ми разом вирішили вибрати цю тему, тому що ця тема є дуже актуальною на сьогоднішній день, взагалі для турбін, для енергетики, для турбін, для деталей, які працюють у парі ртуття, деталі, які працюють. Щоб зміцнення, так, було цих деталей, і вони працювали більше часу. Так.
і яким методом обробляти ці деталі? Так, ми спочатку мали можливість вивчити два сучасних методи. У мене була дуже великі надії на вакуумне хромування, тому що це для мене було щось нове, новітне таке, і установка виглядала дуже сучасно. Ну, але, на жаль, результати довели, що іноплазмове хромування, зміцнення набагато ефективніше. Дякую. І ще одне таке питаннячко. Чому саме кафедра фізики кристалів? Так, фізика кристалів, ну, я саме сюди хотіла попасти, тому що тут мені тут дуже сподобалося все, особливо курс, який вів Мацокін і Лебединський. Mm-hmm. О, Олексій Михайлович Лебединський, це мій улюблений преподавач. Викладач, так. Ну, я думаю, він побачить. Він цього, мабуть, і не знав. Моя улюблена фраза, яку він мені сказав, яку оцінку я вам ставлю 82, добре. Я сказала, звісно, добре. Мені дуже сподобався його курс, який він вів. На жаль, він вів його дистанційно, але я запам'ятала його голос. Ну так, і матеріал, я думаю. Так, у мене остались всі лекції, всі матеріали. Я записувала все, що він мені казав. Ось, хоча він казав мені, наші оці роботи, я потім скину. Ну, я думаю так, що це, якщо записуєш, то, можливо, це краще запам'ятовується. Так. Презентація – це добре, але якщо самостійно ти проробив цю інформацію, записав якихось там схемки, надав, і стосовно цього курсу, він, я думаю, актуальний до вашого дослідження. Тобто тонкі плівки – це те, чим ви займаєтесь. І наукові якісь теоретичні викладки, вони спонукають до того, щоб розробляти нові підходи, нові методи для обробки цих матеріалів, які ви... Так. Ось його курс був мені дуже корисний, я дізналась дуже багато нового, всі конспекти я записувала, вони завжди були зі мною. Дякую. Зрозуміла, так. Олексій Михайлович. Добре. Ну, тож ми вам зичимо вдачі, щоб у вас були успіхи подальші. І неважливо, де людина опиняється в даний момент часу, потрібно робити максимально все, що від неї залежить. І вдача посміхнеться. Хай щастить, бережіть себе, на все добре. Дякую вам велике за таку можливість навчатись на кафедрі фізики кристалів. Сподіваюся, я з вами ще побачусь. Дякуємо. Дякую вам велике.